Мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі, як завжди. Я перед тим, як почати, хочу подякувати вам за кожен коментар, за кожен відгук. Це надзвичайно мотивує, надзвичайно приємно. Нема такого враження, що ти говориш сам для себе на камеру, а завжди отримувати якийсь відгук, фідбек – це завжди приємно. Це ось, тож, велика вам дяка за кожен дійсно коментар, за кожен лайк. Кожен лайк сприймається, як я подивився, мені було цікаво, ти не просто так зняла це відео, це дійсно багато знає, значить для всіх, хто робить будь-які відео і викладає їх отак в маси. Тож нагадую вам, якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка, це має велике значення для мене особисто, для мого каналу. Поставте лайк, якщо вам було цікаво, якщо ви прослухали, якщо ви згодні, якщо не згодні, напишіть з чим. Ну, давайте будемо спілкуватись віртуально хоча б. І сьогодні я хочу розповісти про свої нові враження, про те, що я нещодавно затестила, що я розношувала ці дні, що в мене з'явилося. Насправді, я от читаю інших людей, дивлюсь інших блогерів, і всіх така якась, як вони називаються, криза. Всім хочеться купляти більше, всім не вистачає якихось позитивних емоцій, вони оцю диру намагаються закрити. В мене також щось таке присутнє, мені хочеться купляти, хоча я розумію, що більше ну не треба. Просто мені хочеться купляти, щоб якось отримати свою дозу якогось задоволення від парфумів, емоціональний якийсь такий підйом. Ну, всім зрозуміло, чому так відбувається, у всіх це більш-менш однаково. Ну, я не говорю про тих, кому геть погано. І ось я так задумалася, а чи треба мені продовжувати скуповувати парфуми? Я просто не хочу зараз, хочу якось щось продати, змусити себе, щось затестити. Саме в семплах хочу перейти ось на літній період, незважаючи на наявність вішлісту, на семпли. Думаю, що це дуже гарна ідея, тому що вони також приносять багато задоволення, нових вражень, відкриттів. Ти не витрачаєш так багато грошей, потім флакони не простоюють, або хоча б якісь тревели придбати. В мене є, з'явилася одна хотілка саме літня, яку я хочу на літо, я впевнена, вона перейде на осінь, я зараз про неї скажу. А інші, про які я говорила, бажанки, що я хочу придбати до осені, можливо, потрошку буду їх купляти, просто щоб вони на осінь в мене були, або у вересні, ну, побачимо. Ну, але якось таке, знаєте, перенасичення з одного боку, з іншого боку тягне на нові враження, і якась така парфумерна криза, дійсно, вона присутня. Але, тим не менш, багато парфумерних вражень з'явилося ось буквально за останні днів 10. І давайте розкажу перш за все про свою нову хотілку, от яка в мене номер один, вона стала хотілкою номер один, тому що бажанкою, так? Тому що я знайшла свою ідеальну вишню. Так, от скільки я вишень перепробувала? Я пробувала майже всі ті вишні, про які говорили ось нещодавно в медійному просторі. Десь їх пробувала, з семплу розношувала, десь в магазині просто тестила. Ось навіть купила нарешті цю Lost Cherry, щоб закрити цей вишневий гештальт. Хоча я не так дуже сильно люблю вишню. До цього в мене був екстракт чорного плаття від Герлен. В принципі, мені його хватало. Це такий льодяник, саме екстракт. Вишневий льодяник, трохи синтетичний, насичений. Мені його вистачало. Але хотілося якоїсь сучасної вишні, такої нішевої, більш м'якої, округлої, смачної, ну, чогось такого. І Lost Cherry не перекрив, там я вишню не знайшла, там я знайшла черешневий компот, прям такий
солодкий черешневий компот, з якого потім розкривається мигдаль. Він так гарний, він приємний, мені хочеться його носити. Ну, принаймні, от зараз, поки він в мене з'явився, мені хочеться, але я розумію, що це не про вишню, це не та вишня, яку я б хотіла. Що я там черді лате пробувала. Єдине, що не пробувала нові вишні від Tom Ford'а, але ні, Electric я пробувала. Але ну, все воно не те, все воно якесь таке біля вишневе. Ви розумієте, ми всі шукаємо ідеальну вишню. І ось я свою ідеальну вишню знайшла, все, я більше не буду. Ну, от зараз, на цей момент, думаю, на цей рік, я не буду більше шукати точно вишню. І це Сімона Андреолі, я правильно сказала, я підпишу. Я взагалі буду цей бренд нести в люди, бо це просто ідеальний бренд, з якого ти там боку не подивишся, в плані ціни, як за нішу, за 100 мл, там десь, не знаю, ну, дивлячись, де ви купуєте, 150, 170, 180, там, в залежності ще від лінійки, євро, тобто за такий занішевий об'єм парфуму, це непогано. На любий смак, вони звучать довго, гідно, гарно, приємно, смачно, якщо це про гурманіку, освіжаючи, якщо це про якийсь там літній. Є представники гідні, от саме чоловічі, такі конвенційно чоловічі парфуми в них, але вони звучать гарно, вони звучать цікаво, вони звучать приємно. Зверніть, будь ласка, на цей бренд увагу. Єдине, що я не знайшла, де можна придбати семплі, окрім якихось таких сайтів, де от просто семпли продають, але вони чомусь надзвичайно дорогі. Але якщо хтось розпиває, якщо у вас є доступ до цього бренду, я вас просто закликаю звернути на нього увагу. Отже, вишня. Ідеальна від цього бренду – це новий Weissbaum. Це, здається, цього року парфум. І наступний флакон, який в мене з'явиться, це буде ця вишня. Тобто ми ще повернемось до цієї вишні, я вам ще покажу. Там не компот, там не варення, там не, звичайно, не натуральна вишня, але там та вишня, яку я хотіла. Там вишневе морозиво. Або морозиво перемішане з якимось вишневим натуральним сиропом. Це просто дуже кремово, вишнево, смачно. Мені в ній було так смачно і добре, я так щедро нанесла на руку. Просто, ну, я от захотіла, зогрілася цією вишнею, і вона в мене точно буде. Тож я вам дуже-дуже раджу цю вишню спробувати, якщо ви також у пошуках ідеальної вишні. Можливо, це саме вона, та вишня, яку ж всі шукають. Вона не скочується в якийсь напівпрозору водичку, або в мускус, або в щось інше. Так, це парфуми цього бренду звучать лінійно, тобто від початку до кінця однаково, але вона не втрачає своєї насиченості, свого смаку, соковитості, яскравості. Просто ідеальний, і мені здається, вона і зимою буде чудово. Це той парфум, який звучить гарно і влітку, і в холод на всі сезони. Ось, про хотілку я вам розказала. Далі, давайте покажу, що в мене з'явилося. В мене з'явилася ще одна димка для волосся. Це було феєрично. Димка для волосся від Казамаратік Серджов. Фьоре Доліво. Фьоре Доліво. Довгий шлях я пройшла до цього аромату. І ось чому. Ну, стандартна тридцятка в такому матовому флаконі білому. Дуже мені подобаються ці матові тридцяточки у Касамораті. Дуже гарненькі, такі наче фарфорові, хочеться їх тримати в руках. В мене це вже третя димка для волосся від Касамораті. Взагалі, я зроблю обов'язково великий огляд на димки для волосся. Оце просто ідеальний, як я вже казала, варіант, коли ви не впевнені, чи треба вам великий флакон, чи треба вам парфум, щось трошки вас не влаштовує в оригінальному виданні, тобто в парфумованій, наприклад, воді.
А оці димки для волосся, я ще не чула жодного поганого відгуку на будь-яку димку для волосся. Такий парфум не візьміть, якщо він має димку для волосся, всі кажуть навпаки, що вони просто у захваті від димки для волосся будь-якого бренду, ну, принаймні нішевого, що я там вже пробувала, то від Касамараті, від, скажіть мені, від Байредо, як правильно? Байредо, це від англійського, так десь читала пояснення, розшифровується бренд. Від Мемо, всі просто ідеальної якості. Чула гарні відгуки про димку для волосся Деліни від Parfum de Marly, про Бакару Руж саме в димці для волосся. До речі, я її дуже хочу. Димка для волосся від Касамураті, вони мають у складі пантенол, тобто вітамін В5, тут так і написано, тобто вони як-то ухажують, доглядають, ну, неправильно, ви зрозуміли, за волоссям, і пахнуть просто ідеально, тобто якщо щось там трошки не те, щось трошки заважає в парфумі, то димка для волосся, вона просто ідеальна. Чому я довго вагалася, щоб придбати цей саме аромат Fiore d'Oliva, це квітка оліви? З одного боку, мені дуже хотілося, ви не уявляєте, скільки разів, коли робила на офіційному сайті замовлення від Xershoff, клала семпл цього парфуму, але весь час мені здавалося, що є щось цікавіше затестити, я викладала його і клала щось інше. І ось нарешті, що мене зупиняло? Мене зупиняло те, що всі про нього казали, що він такий ніжний, цитрусово-квітково-прозорий, і мені не хотілося якогось такого, я не знаю, безликого, я не знаю, українського невнятного парфуму, мені хотілося чогось гарного, яскравого. Ще ложку дьогтю додавало у відгуки те, що хтось чує тут олію рослинну, тобто оливкову олію, навіть соняшникову олію. І воно якийсь такий цитрусово, ніжно-квітковий парфум цитруси, я не люблю, ще й з олією. Це має бути щось не дуже приємне. Я от відкладала. І нарешті димка для волосся. Боже, як я рада, чому раніше ніхто не сказав, що це такий ніжний, гарний, легкий, освіжаючий, додаючи легкості, радості, емоцій парфум. Я просто в захваті, чесно. Скільки років втрачено, я зараз лише познайомилась. Я не знаю, чи сильно відрізняється від парфумованої води. Думаю, що не сильно, бо от в мене є дамаб'янка, яка майже не відрізняється. Просто трошки тихіша, делікатніша. Є Bouquet Ideal, який трошки такого ж тихіший, менш спеціальний, але все ж таки яскравий, гарний. Тому думаю, що це майже те саме. Чим воно пахне? Воно пахне цитрусами, яскравими, солоденькими цитрусами, з таким квітковим, легким фоном. Я не відчуваю, слава Богу, ніякої тут олії. Тут є кремовість доглядової косметики, але вона така, от саме наче в цій димці для волосся кремова текстура, і ви нанесли крем для тіла, наприклад. Ось таке враження. Тобто кремовість якась є, але це не жирна, не олія, вона якось не заважає сприймати композицію, насолоджуватися нею. Ну, дуже воно приємне. В цього парфуму, ну, принаймні в димці для волосся, я говорю про димку для волосся, є ефект духмяного мила або духмяного душу, геля для душу з цитрусовою віддушкою. Хотіла принести, щоб показати, в мене є для душу від Ніколаї Седра. І там про цедра, як я розумію. Не кедр, бо я часто путаю, є седр, а є седра. Якщо я зараз правильно, хто знає французьку, чому я досі не знаю, то поправте мене, але я ці два слова часто путаю, але це саме про цедру. І він такий
з деревним відтінком, цитрусовий, дуже освіжаючий, ніжний має аромат цей гель для душу. Я просто весь час ним користуюся, і тверде мило, дуже гарно. Я вам від всієї душі рекомендую, його на дуже довго хватає, він дуже ароматний, приємний. Я говорю про Ніколаї доглядову лінійку гель для душу і мило. Ось, і дуже мені нагадує цей аромат ось ту доглядову лінійку. Бо тут також таке враження, що ви прийняли душ з дуже-дуже духмяним гелем для душу, який залишається на вашій шкірі після душу, а не йде там через 5 хвилин. Або це дуже духмяне мило, оця така якась, як то, ну саме духмяність, ви зрозуміли, ароматність. Мила, вона тут присутня. І це мило про гіркий цитрус, про гіркий лимон, або навіть не бергамот, бо бергамот він більш такий різкий. А тут, мабуть, все ж таки лимончик такий, кислувато-гіркий лимончик. Серед квітів там заявлений жасмин, що забула, апельсиновий квіт, мабуть. Забула. І квітка оливи. Я не чула, як пахне квітуча олива. Але думаю, що це дуже приємно, м'яко. І якось так воно і заспокоює, і надає, придає оптимізму, настрою. Ну, дуже-дуже мені подобається. Я вже так багато про це говорю. Якби мені сказали, що це так приємно пахне, я б давно вже придбала і не просто вдимці для волосся. Ну, я просто насолоджуюся. І димку для волосся можна поливатися, вона, мені здається, неможливо придушити цим парфумом, цим ароматом, ну, принаймні, у цій концентрації. Знаєте, в яку сторону, щоб уявити, чим пахне, ще можна дивитися? В сторону Солея Ді Капрі від Монталь, але там все йде в льодинковість. Льодяники, солодкі льодяники цитрусові, а тут солодкість є, але вона така дуже делікатна, вона прикручена на мінімум, і все йде в оцю духмяність таку мильну, ось вони розходяться. Настрій спочатку нібито однаковий, але Солея Ді Капрі набагато щільніший і солодший, а це такий набагато дифузніший і наче мильні бульбашки. Ну, мені це подобається. Якщо вам подобається такий ефект гелю для душу, мила, чи цитрусового мила, з квіточками, з трошки солодкості, позитивний такий, то я вам дуже-дуже рекомендую. Дуже багато вже наговорила. І мене разом з цим парфумом з офіційного сайту приїхав сample-бокс. Ще раз я взяла Tommy Yomi. У мене вже один чи два семпли є, я не хочу флакон, я хочу розносити нарешті цей парфум і зрозуміти, чи подобається він мені, чи ні. Я вже робила огляд на цей парфум, розповідала, що коли я його носила, розношувала, мені чоловік сказав, що я пахну фруктовим тютюном, як у дорогих сигарах. І шкіряною курткою, тож шкірянка і фруктові сигари. Мені так само, чесно кажучи, пахне. Це має бути про, здається, екзотичні фрукти, тобто всі його сприймають як гурманський, ром, тютюн, звичайно, тут є шкіра. От не пам'ятаю, чи є гіркий шоколад, щось в мене так в пам'яті, що тут має бути гіркий шоколад, але мені от пахне шкірянкою і сигарою. Я так пахнути не хочу, для мене це дуже так по-чоловічому. Але чому замовила ще один семпл, щоб зараз розношувати? Бо це було взимку, в холод, коли я тестила, хоч і в приміщенні. І зараз, коли потеплювало, мені попався на очі цей семпл, я його нанесла. І ви знаєте, тут я почула оту гурманіку. Вона все ж таки така темна, спеціява, глибока. Для мене в чоловічу сторону, от по характеру. Але все ж таки я розчула гурманіку, він став якийсь більш м'який, більш дійсно гурманський, такий східно-гурманський, скажімо. Але гурманіка з'явилась, і я розношу, і через раз, ви знаєте, один раз для мене Tommy Yomi, це ж таки такий дійсно
гурмансько-спеціевий, а в інший раз знову ця шкірянка і сигара, і, можливо, трошки рому. Ну, тому мені точно не треба флакон, але так погратися я хочу розносити. Далі, скетчбук. Я замовила собі P33. Це парфум, який, ну, за описом на офіційному сайті, за легендою, формула цього парфуму просто дуже довго існувала в записнику Момо, тобто власника бренду. І він от просто створив її як якусь таку альтернативу популярним люксовим чоловічим парфумом, але довго не видавав, як якось вона там чи згубилася, чи забув він про неї, чи просто не подобав, нікому не подобалось, здається. Тобто вони зробили так демо-версію так цього парфуму, і, здається, нікому з команди не сподобалось щось таке. І тому вона довго там проіснувала лише в записнику, і от вони вирішили його все ж таки видати. На фрагрантиці його порівнюють з Dior Homme Intense з Gentleman Givenchy. Я повний профан в чоловічій парфумерії, тобто знаю, там на пальцях можна перелічити. Якщо навіть пробувала, то пройшло повз мене, тому я не можу сказати, чи дійсно пахне це так чи ні, але якби мені дали на затест, я б сказала, що це щось дуже гарно, але люксово. Але пахне воно насичено. Я б сказала, що це такий апгрейд люксу. І якби я була чоловіком, якби в мене була змога обирати подорожче, подешевше, якби мені хотілося залишатись десь в напрямку люксу, не дуже експериментувати, тобто, щоб люди розуміли, що від мене все ж таки пахне чоловічим парфумом, таким конвенційно чоловічим парфумом, люксовим, гарним, я б обрала все ж таки цей. Так, його ж сварять за ціну, що ви отримуєте люкс за ціну ніші, ще й доволі дорогої ніші, бо це, ну, все ж таки ксержов і не з самих дешевих. Це навіть вам на Казамараті, але, ну, дійсно, тут, як на мене, відчувається глибина. Тут є якийсь такий ванільний підтон, який додає цікавинки цьому парфуму. Та навіть якби я носила, хоч він такий, в мене було б враження, що я нанесла на себе чоловічий парфум, а до цього нанесла якусь ванільну базу, тобто чи крем, чи олію ванільну, ну, щось таке, чи був в мене для душу ванільний, і зверху я нанесла цей такий конвенційно, але гарно, дуже гарно пахнучий чоловічий парфум. Ну, я б обрала, чесно кажучи, я б обрала це, бо все ж таки люксові парфуми, такі конвенційно чоловічі, вони всі мають якусь однакову люксову базу, тобто це не гарно, не погано, це просто воно так є об'єктивно. Носи, які рознюхали так нішу, вони оцю базу ідентифікують люксову, і для них це, ну, якось так. Хоча можемо ми також любити так нанюхані носи люкс, але зазвичай, якщо оця така база впізнавана люксова однакова, так вона виходить на передній план, то вона якось псує, вся композиція валиться. Тут парфум продовжує грати, тут відчувається об'єм, глибина. Ну, тобто мені сподобався, хоч його дуже-дуже-дуже сварять, але я розумію чому, тому що дійсно можна за набагато менші гроші знайти дуже-дуже схоже. Але, от я ж кажу, якби я була чоловіком і обирала, я б обрала все ж таки цей. І в мене дві новинки, 23-го обидві, здається, року, це з нової лінійки Кемі. Ми знаємо, що Казамараті, в них ця лінія Кемі, вона належала до Ксержов, я сказала Казамараті, до Ксержов, але зараз вона якби офіційно увійшла в склад Ксержов, і змінили вони флакони. Флакони, до речі, нові мені дуже подобаються, мені старі подобались, але ці такі дуже гарні. І я замовила собі два, це Астарал і Луна. Чому я замовила? Тому що мені хотілося щось спробувати з нового Кемі.
Я знайома була з деякими ароматами зі старої лінійки. Мені саме кемі-кемі подобається. Там такі уд-тварини, оці уди-тварини з лінійки кемі мені дуже-дуже подобаються. Я прихильниця таких тваринних удів. Тому мені було цікаво, що вони зробили новенького. І почитавши відгуки, я брала дві новинки, саме новинки мені хотілося спробувати. Це Астарал і Луна. І в відгуках, чесно кажучи, там говорилось про якісь екзотичні фрукти, на східний манер. Ну, додумати, чесно кажучи, в тому можна екзотичні фрукти, на східний манер. Але, по суті, про що? Астарал. Дуже східний аромат, як і Луна. Але він м'якший. Давайте з нього почнемо, він мені більше подобається. Я його сьогодні ще раз розношувала, ще раз бризну сюди. Оце такий типовий східний, багатий, як ми кажемо, дорого-багато. Це дійсно сприймається як дорого-багато. Зразу уявляю я араба, багатого, який пахне удом, якимись спеціями, фруктами, сухофруктами. І це все-таки, знову ж таки, об'ємний, глибокий, багатий. Багатий, бо ти розумієш, що це дійсно дорого, це якісно, це насичено, але в гарному плані. Тобто не сваріть, коли кажуть «пахне дорого». Коли кажуть «пахне дорого», то мається на увазі, що ти розрізняєш, що пахне якісно, пахне об'ємно, пахне гідно, нікуди там не скочується ні в що, композиція звучить як задумано, вона не розвалюється, компоненти пахнуть гідно, ось що мається на увазі дорого, ви зрозуміли. Але це східний такий от, якби мені сказали, уяви ви собі східний аромат про уд, сухофрукти, спеції і трошки деревини. Гучний, об'ємний, округлий, м'який, але дуже-дуже гучний, характерний. Оце Астарал. Тобто нічого нового тут геть нема. Це, мабуть, ось на ту публіку розраховано, на східну, яка має гроші. Непогано, але, ну, знаєте, і не ново. Луна мені ще менше сподобалася. Я не скажу, що Астарал мені сподобався. Так, він сподобався, але просто нічого нового і такий вже знайомий східний оцей напрямок таких парфумів. Луна дуже починається різко, але також дуже гарно. Я просто, ну, не знаю, мені якось, це, знаєте, якби було десь років 5 тому, це був би просто шок. Або якщо ви розпочинаєте знайомитись з парфумами, то можливо. Але ну, цього вже перенюхано просто дуже багато. Тут також отой самий східний, дуже-дуже спеціодоревний. Тут гарвуд заявлений, якщо не помиляюсь, там купа деревини, цитрусів, спецій і пачулі. Здається, в Луні пачулі на першому місці. І ці пачулі такі різкі. Вони не підвальні, ніякі, не холодні. Вони солодкі, дуже насичені і такі різкуваті. В неї дуже різкий пачуливий старт. Потім ці пачулі змішуються зі спеціями. Ну, скоріш для мене це про деревину і спеціїві солодкі пачулі. Тобто Луна гарна, але, ну, знову ж таки, ми вже таке знаємо, ми вже таке чули. Це один з оцих амбродеревних спеціївих удових парфумів, але тут акцент на пачулі. Я сьогодні нанесла сюди Астарал, сюди Луну, і ходила, розношувала, і один пшик зробила сюди-сюди, і чоловік зайшов, причому не одне за одним, а десь годину чи півтори пройшло, і чоловік зайшов в кімнату і сказав,
скільки ти зробила нанесень, наскільки вони міцні, гучні, дифузні. Зате моя дитина молодша ходила, мене просто схопила за руки, і він нюхав мене, каже: мама, я не можу, я та бджола, я не можу від тебе відстати, ти так гарно пахнеш. Тобто дитині дуже сподобалось, якщо дитині сподобалось, то це означає, що вони не пахнуть якось дуже різко, відштовхуючи, вони дійсно потім пом'якшуються, навіть ці різкі пачулі у носі вони зм'якшуються, особливо зараз, десь в нас 22, висока вологість, тобто не дуже спекотно, але й не так, щоб холодно, і вони дуже гарно відкриваються, тобто, гарно, як я вже сказала, звучить дорого, по-східному, але нічого нового. Непогані унісекси, але Луну, мені здається, все-таки ще більш чоловічу сторону. А стара, якби мені отак от подарував хтось, або носи, не треба на це витрачати гроші, я б, звичайно, носила. Але мені семпла вистачить, щоб насолодитися. І останнє, про що хочу поговорити, це про Neroli Vetiver Harvest від Guerlain. До речі, ці три парфуми з цієї лінійки ліментованої, вони почали, бо є звичайно, є Forte і є Harvest, так? І Harvest три парфуми: Роза Роса, Neroli Vetiver і Мандарин Базилік. Мандарин Базилік мені не треба, він дуже схожий на Forte, на звичайний, просто там підсилений, як на мене, нічого нового там непогано, але нічого геть нового цікавого. Роза Роси я навіть думала придбати, поки думала, вони зараз на знижках, до речі, мабуть, їх вже почали знімати, не в усіх магазинах, офлайн ще не на знижках, онлайн. Офлайн не на знижках, але онлайн вони вже почали майже 50-40-30% з'являтися. І вчора я майже не купила Роза Рос, але поки думала, сьогодні вранці вже її нема, і не треба. Хоча, кажуть, там дуже приємна ніжна троянда, я люблю троянди, я затестила її, вона дійсно гарна. Але якось так, не вражаючи, що мене вразило, це Vetiver Neroli. Дійсно, парфум звучить по-нішому. Тут я розумію, чому така ціна, тому що Guerlain тут вийшли за рамки своєї люксової лінійки. Звучання надзвичайно цікаво, надзвичайно нішеве. Цей парфум грає, змінюється. Він дійсно вражає нестандартним, як для люксу, звучанням, навіть для ніші він такий цікавий. Але я не раджу його купляти все ж таки всліпу, також наосліп. Я мало його не купила, добре, що пішла на наступний день, ще раз перетестила і все ж таки не купила, зараз розповім чому. Коли я його тестила взимку, це було холодно, і я почула ветивер, м'який, гарний ветивер, але спочатку гучні Neroli, приємні, освіжаючі. І він був такий якось поспокійніший, дійсно не то ще освіжаючий, але от приємно неролєвий, і потім вже виступала м'який ветивер. Але в чому там ховається підступ? В тому, що в піраміді є мед. І мед там дуже відчутний, саме він робить цей ветивер таким дуже-дуже округлим. Затестила я його буквально, мабуть, 2 тижні тому, то й менше, в спеку, тобто більше 25. І це був такий гучний, солодкий мед, але мед дуже такий пилковий. От по опису це прям от моє. Я люблю пилкові парфуми, жовто-пилкові. Жовтоквіткові, пилкові, саме коли оця цей пилок такий солодкий відчувається. Я люблю медові будь-який парфум, але тут оцей медовий пилок, він такий приторно-солодкий. Знаєте, є такі дуже специфічні на смак цукерки медові. І ось, якщо ви зрозуміли, про що я, льодяники медові з таким специфічним медовим смаком. І оце воно, але дуже-дуже гучно і дуже солодко. І перші там, мабуть, 5 хвилин я нанесла і така: так, я зараз повернусь додому, я замовлю, це так гарно. 5 хвилин пройшло,
як мене цей медовий пилок почав душити. Він зробив ветивер таким нудно-солодким. Це було таке розчарування, нероль геть не з'явилися. Тобто це точно пора, літо не його пора, бо він може вас придушити. Він гарно звучить, він цікаво звучить. Тобто, якби хтось пройшов, я б зловила задоволенням шлейф. Але носити оцей задушливо, нудно-солодкий медовий пилок на собі, ну, я просто не змогла. Я дуже рада, що я його все ж таки не купила, хоч парфум дуже цікавий. Це дійсно нішеве, складне, непросте звучання. Він дійсно найцікавіший з усіх, взагалі з усієї аквалегорії, мабуть, взагалі з усієї люксової лінійки Герлен, але тільки тестити, бо ось такий він видає сюрпризи. Тобто він дуже метеозалежний. Все, розповіла про всі свої нещодавні затести, враження. Тут багато новинок, ну окрім Фіори Доліво, всі інші новинки. Я сподіваюся, що вам буде було цікаво. Ви будете знати, в яку сторону дивитися, що вам з новинок цікаво, що варто тестити, що, мабуть, все ж таки не ваше. І побачимося у нових відео. Бувайте!